Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Продовжуємо здійснювати аналіз плану пріоритетних дій уряду. Сьогодні ми розглянемо 31-й, 40-й пункти відповідної програми. Отже, 31-й пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про Національне бюро розслідувань аварійних подій на транспорті. Відповідальним за цей пункт є Мінінфраструктури, Адміністрація судноплавства, Укртрансбезпека, Державіаслужба. Термін виконання – грудень 2023 року. Результат – подання Кабміном до Верховної Ради законопроекту. Відповідний пункт не потребує уточнення, оскільки тут максимально точне сформоване завдання. 32 пункт. Формування страхового фонду документації на продукцію оборонного і мобілізаційного призначення для зменшення витрат часу на забезпечення користувачів копіями документів страхового фонду документації України, зокрема для забезпечення виробництва виробів та відбудови об'єктів мобілізаційного оборонного призначення. Відповідальний за цей пункт є Мін'юста Укрдержархів. Термін виконання – листопад 2023 року. Результат виконання – створення страхового фонду документації на вироби та об'єкти оборонного і мобілізаційного призначення в обсязі 250 тисяч аркушів формату А4. Теж достатньо чітке вирішення відповідного завдання. 33 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту постанови Кабінету міністрів України про формування та ведення реєстру об'єктів критичної інфраструктури уповноваженим органом у сфері захисту критичної інфраструктури. Відповідальний за цей пункт є Адміністрація Держспецзв'язку та Міністерство цифрової трансформації. Термін виконання – квітень 2023 року. Результат – прийняття постанови Кабміну. Тобто у цьому пункті зазначається про формування ще одного реєстру щодо об'єктів критичної інфраструктури. До цього часу такого реєстру, я так розумію, не було. 34 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту постанови Кабміну про вимоги до порядку розроблення та погодження паспорта безпеки на об'єкт критичної інфраструктури. Відповідальні – Адміністрація Держспецзв'язку та Мінцифри. Термін виконання – квітень 2023 року. Результат – прийняття відповідної постанови Кабміну. Теж не потребує додаткових роз'яснень. 35 пункт. Забезпечення функціонування та розвитку Національного центру резервування державних інформаційних ресурсів. Відповідальні – Адміністрація Держспецзв'язку та Мінцифри. Термін виконання – грудень 2023 року. Індикатор виконання – прийняття відповідної постанови Кабміном. 36. Створення груп з пошуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Відповідальні – Мінреінтеграції, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, Нацполіція, СБУ за згодою та Генштаб також за згодою і Міністерство охорони здоров'я. Термін виконання – березень. Індикатор виконання – це створення 7 пошукових груп. Ми перевіримо, чи були вони вже створені, оскільки вже йде завершення березня місяця. І протягом року має відбутись проведення навчання представників створених пошукових груп. Тобто тут буде здійснена перевірка, чи були створені ці 7 груп. І протягом року буде відбуватись спостереження щодо проведення навчання цими групами. 37 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту постанови Кабміну про деякі питання реалізації Закону України про державну реєстрацію геномної інформації людини. Відповідальний за відповідний пункт є МВС. Термін виконання – червень 2023 року. Індикатор виконання – прийняття відповідної постанови Кабміном. Теж не потребує додаткових роз'яснень. Перевірка – це наявність відповідної постанови. 38 пункт. Розроблення та подання Кабміну законопроєкту про обробку попередніх даних реєстрації особи. Термін виконання – до березня 2023 року. Відповідальний за виконання пункту – МВС, Адміністрація Держприкордонслужби, інші центральні органи виконавчої влади.
Індикатор виконання подано Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроекту. Теж, в принципі, можна вже перевіряти, оскільки березень йде до завершення. 39-й пункт. Розроблення та подання Кабінетові міністрові України законопроєкту про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення... Одну секундочку, перепрошую. Щодо удосконалення законодавства з питань прикордонного контролю. Відповідальний за цей пункт Міністерство внутрішніх справ, адміністрація Держприкордонслужби. Термін виконання – листопад 2023 року. Результат виконання подано Кабміном України до Верховної Ради відповідного законопроекту. Теж перевірка відбудеться за фактом самого законопроєкту. 40-й пункт. Проведення інформаційної кампанії, спрямованої на навчання населення з питань реагування на ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами. Відповідальні за цей пункт Мінреінтеграції. Термін виконання – листопад 2023 року. Має відбутись закуплення та розповсюдження попереджувальних маскувальних знаків у кількості не менше 10 тисяч штук. І протягом року має відбутись проведення 6 заходів з розроблення та розповсюдження інформаційних, научних, навчальних матеріалів та відеороликів, а також забезпечення 40 територіальних громад засобами маркування небезпечних територій. В даному випадку, скоріш за все, будуть іти в першу чергу, ті території, які мали сумну долю окупації з боку росіян. А далі, знову ж таки, ми будемо слідкувати за тим, як відбудеться це забезпечення 40 територіальних громад, скільки цих знаків буде, знову ж таки, закуплено, і щодо проведення, знову ж таки, цих 6 заходів, чи будуть вони проведені. Це, в принципі, ті пункти, які ми мали розібрати в відповідному відео, нагадую, що далі ми будемо аналізувати програму пріоритетних дій уряду. Це відео ж закликаю вас переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати, а також поділитись ним із своїми друзями. Не соромтесь також ставити запитання щодо програми. Буду максимально оперативно на них відповідати. На YouTube-канал Independent Politics закликаю підписуватись та ставити дзвіночок для отримання своєчасної інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглих за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!